У зв'язку з карантинними обмеженнями художню весну 2021 року перенесли на червень. Основна мета заходу – презентація творів, що відображають любов до України, велич духу українського народу. Представляють основні стилістичні напрямки у сучасному живописі і графіці. Це був чудовий, яскравий культурно-мистецький захід, якого чекали впродовж 3 років. Було тепло, атмосферно і затишно. Ми отримали в дар багато книг, фотокаталогів, альбомів, а також багато теплих слів, подяк і привітань. Це справжня культурна подія, не лише для Полтавщини, а для всієї України, мистецтва. Адже на цій виставці представлені роботи художників з багатьох областей, представлені різні художні школи та напрями. І треба зазначити надзвичайний, теплий, приємний колорит всієї виставки. Якщо пригадати історію проведення цього заходу, вперше така виставка була відкрита 26 травня 1974 року. Наступні художні весни Лубни приймали в 76-му, 78-му, 81-му, 83-му, 85-му роках. Потім була значна перерва, та завдяки ініціативі лубенських художників, підтримці Національної спілки художників України та її Полтавської обласної організації, через 30 років Лубенську художню весну відродили. Таким чином, цьогоріч це вже третя художня весна після довгої перерви. Виставка вдалася, виставка привертає увагу і залишаєш враження, що Лубни в цей час є мистецьким центром України. Ми можемо побачити тут роботи всієї майбитців всієї України. Приємно те, що місцева влада звертає велику увагу до мистецтва, до митців, шанує їх і якимсь чином підтримує. Це дуже важливо. На цій виставці свої роботи представили 136 учасників з 21 області України. Серед них київські та харківські художники, а також місцеві митці з Лубен, Миргорода, Решетирівки, Пирятина, Ромадана, Кременчука, Йоржиці. Це моя перша участь у всеукраїнській виставці. От, дійсно, в такому масштабі, ви знаєте, настільки рада тут бути серед своїх колег, настільки от мене вражає різноманіття природи, що я не можу не виразити це через фарби і колір. Любителі мистецтва зможуть насолодитися живописними творами ще впродовж місяця. Для всіх тих, хто любить живопис і хоче познайомитися з кращими зразками українського живопису та графіки, запрошуємо впродовж місяця до галереї мистецтв. Виставка триватиме до 10 липня. Анатолій Васевич, Олександр Назарець, телеканал «Центральний».